Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я 4-й рік живу в США. Давно не було нових відео, але сьогодні виправляюся і обіцяю, що буде дуже і дуже цікаво. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, що нещодавно я почала цікавитися акторством, навіть почала зніматися в деяких проєктах у Голлівуді, але я ще дуже і дуже новачок в цій сфері. Але сьогодні я вас познайомлю з людиною, яка вже в цій сфері професіонал. Аня знімається в класних проєктах, менеджерить власну зіркову дитину. І також в неї є круті курси, які допомагають професійним і непрофесійним акторам знайти роботу в Голлівуді, зніматися і отримувати за це дуже і дуже непогані гроші. Тому сьогодні поговоримо про багато цікавого, ну і, звісно, про особисте. Аня, привіт! Дуже приємно з тобою познайомитись. Наразі ти живеш в Америці, в тебе наче все добре, ти актриса, знімаєшся у різних проєктах. Ти мама зіркової дитини, і в тебе є свої власні курси, про які ми поговоримо трішки пізніше. Чи так було завжди? Розкажи про свій шлях до переїзду в США. Ні, звісно, так завжди не було. Я народилася в Одесі. Я закінчила музичне училище, тобто я була диригентом деякий час, потім я вийшла заміж, потім я переїхала в Київ. Взагалі я хотіла бути співачкою, але я переїхала в Київ, я завагітніла, і мій чоловік, він був проти співацької кар'єри, тому що він сам з цієї індустрії, він знає, як там працює все в нас. На жаль, артисти не заробляють гроші на тому, що вони продають музику, тому що все можна там скачати безкоштовно. І я подумала, я піду вчитись на акторку. Мене так захопив театр, я стала такою фанаткою театру. Зіграла Соню в «Дяді Вані», ми грали на сцені театру «Золоті ворота» на Європейській площі. Це було неймовірно. Я взагалі вважаю, що це одне з найбільших моїх досягнень в житті – зіграти таку роль. І коли мені було 26 років, я приїхала в Америку одна з дитиною. Тобто в тебе в Києві вже наче було все добре. Чому вирішила їхати в Америку? У мене в Києві було все дуже добре. І коли я переїхала сюди, і гроші закінчилися дуже швидко, я пам'ятаю, я навіть вийшла один день працювати офіціанткою, це було майже зразу після переїзду. І я потрапила на іранське весілля, де всі такі одягнені, всі там в брендах, такі макіяжі, і я з цим підносом, і така я стою і дивлюсь на них, і в мене так от текуть сльози, тому що я розумію, що ще там 2 місяці тому в мене взагалі все було шикарно в Києві. І я все отак от перекреслила і приїхала взагалі, не знаючи нікого, одна з дитиною, гроші закінчилися і справжнє, життя. Я побачила справжнє життя. Чому ти приїхала одна якщо можу спитати, ти, розумію, приїхала сама з дитиною без чоловіка? Взагалі наші стосунки почали погіршуватися вже давно, але я хотіла, щоб він приїхав з нами, але він сказав, що ні, він достатньо успішна людина в Україні, і він каже, я не знаю англійською мовою, я там загублюся, ні. Але я дуже велике дякую йому, що він не забрав дитину, він нас відпустив, він дуже щедра, прекрасна людина. Це здорово. Дуже гарні стосунки. А скільки дочці? 13. 13 років. Тобто, коли ви переїхали, вона вже була ще зовсім маленька. Їй було 5. Угу. Тому ми переїхали, садочок був $1000 садочок гарний, тому що їй треба було підготовити до школи, вона мала вивчити англійську, вона мала вивчити взагалі все, що потрібно до школи. Було важко на початку, дуже важко. Я думаю, що ті, хто тільки переїхав з України, зараз проходять той самий шлях, і це дуже важко. Розкажи про свій перший проєкт, як ти вперше потрапила на зйомки, як це було? Взагалі, мій самий перший голлівудський проєкт був ще тоді, коли я була туристом. Я приїжджала сюди на 1 місяць навчатися в Лі Страсберг на інтенсивний курс.
І я взагалі так от, ну знаєш, як завжди буває, по приколу, зареєструвалася на бекстейдж, подавала на якісь кастинги, мене запросили на кастинг, як зараз пам'ятаю, це було в Бурбанку, такий гарний великий будинок, я зайшла, в них Емі стоять там. От, і я така, і ще одна, знаєте, як макіяж по-українськи, каблуки. Яскраво. Я взагалі зараз на каблуках ніколи, просто там тільки ввечері ходжу. І я заходжу в кімнату, і я пам'ятаю їх реакція така, от я просто була іншою, ніж, мабуть, probably 100 дівчин до мене. І я така зайшла, вони щось мені сказали зробити, я щось сказала, щось показала, і вони ха-ха-ха, сміються. І потім через пару днів вони мені кажуть, так, ти отримала одну з найголовніших ролей в тізері до відеогри, дуже популярної тут. І там був зірковий директор, його звати Антоніо Ферранте, він знімав фільм, дуже популярний в Америці, Sharknado. Це сіквел, він на основі комікси. Так. Ага. Тобто в нас цей фільм, не знаю, дивилися чи ні, але тут він, ну, там зірки знімають. Без документів, в мене не було взагалі, я була туристом. І ніхто навіть не спитав. І я така, Голлівуд, да я зараз повернуся, да він у мене перед ногами просто ляже. Я повернулася в Київ осінню, дощ, знаєш, там потім сніг. Я взагалі не планувала переїжджати, але я повернулася до Києва і кожен день я відчувала, як моє серце залишилось в Лос-Анджелесі. Наразі ти менеджерка своєї дитини. Давай з нею познайомимось, вона зараз в школі, але познайомимося для наших глядачів. Звати її Аглая. Взагалі вона 2 дні було, коли вона була на телебаченні, тому що я проходила відбір на «Фабрику зірок» Меладзе, і я була вагітна на 9-му місяці, я танцювала, співала на сцені, звісно, вони мене знімали там, в кінці мене не взяли в зірковий будинок, ну, тому що я тільки народила. Але це якого року «Фабрика» була? 10-го чи? Це було 2009. Зрозуміла. Вася Нагірняк там був? Рік. Вася Нагірняк, не пам'ятаю. Не пам'ятаєш. Розуміла. Це теж хлопець «Фабрики зірок» і зараз живе у Лос-Анджелесі. Да. Він був, коли були брати Борисенко, Кудрявий, я не пам'ятаю, Матіос. Він теж тут. Це була та фабрика. Жесть. І мене показували з дитиною, як я у роддомі, я народила. Вони намагалися це все показати, начебто я хочу покинути дитину, і чи візьмуть мене на фабрику. Там була така інтрига, але я така... Ні, я не залишаю дитину, я беру її в зірковий будинок. От, а потім, коли їй було 5 місяців, її тато зробив шоу на Інтері, воно називалося «Шалені татусі», де він розказував, як треба доглядати за маленькою дитиною. Це було за 5 хвилин до новин утрішніх. І всі політики знали Глашу, тому що всі дивляться на новини зранку. От, і тоді вона отримала свій перший контракт з Huggies, як зараз пам'ятаю, 2 мільйони гривень. Звісно, канал забрав більшу частину цих грошей, але я взагалі ще вважаю, що це енергія дитини, знаєш, така, яка принесла каналу таку суму. Потім, коли ми приїхали сюди, рік в нас не було документів. Ми отримали документи через рік, і я зразу, тому що я вже знала, як це працює, я дуже вивчала це, там розмовляла з людьми, як, що. І я одразу подала в агенції, і топове агентство її зразу забрало. В неї був ще акцент на той період. У тебе є зараз свої власні курси, де ти, в принципі, так розумію, виступаєш як ментором для тих людей, які хочуть в цю сферу. В тебе багато дітей, якими ти займаєшся, і вони знімаються у різних проєктах для HBO, Marvel, да? Якщо можеш розказати про це, в які проекти беруть дітей, з якими ти займаєшся? Да. Дуже є вже в нас і головні ролі на Netflix, і ролі на HBO, і Marvel не в самому фільмі, але в передостанньому фільмі там є пісня, і наша дівчина знімалася в кліпі до цієї пісні з хлопцем, який знімався у самому фільмі.
От, дуже прикольні. Пісня називається Summertime, співає її Нікі. Можете подивитися, там наша є Айлана. От, дуже подробно я не можу розказувати про проєкт, тому що мами підписували дуже великі NDA, і саме деякі проєкти вийдуть, я думаю, у вересні наступного року, найбільші, які зараз знімаються, до речі. От, але, да, тобто, якщо раніше, я пам'ятаю колись, не знаю, 15 років назад я їздила у Канни і я бачила просто HBO sign на маркеті, я думала, боже, можливо, колись я потраплю і буду якось причетна до цього HBO. І от зараз я сиджу тут, і мої клієнти вже знімалися в серіалі, у великому серіалі HBO, і мені дуже від цього приємно. Взагалі, у мене було 3 акторські студії тут з моїм бізнес-партнером Андрієм Калугіним. Він, до речі, був топ-5 «Танцюють всі» в Україні. І потім, коли ми почали зніматися, мами мене знали, і вони підходили до мене і питали, а як ви попали в цю рекламу, як ви зробили це, як ви отримали агента. І я розуміла, що якщо я їм зараз дам 1 або 2 поради, це їм не допоможе. Вони нічого з цими порадами двома не зможуть зробити. От, і я зробила на той момент, моя програма називалась «Твої перші 5 кроків». От, і я почала навчати людей індивідуально. Після того, як почалась пандемія, я зробила групу, і я почала навчати людей по всій Америці. От як розмовляю з американками, вони такі, як ти це зробила? Тобто їх діти дуже часто попадають в індустрію, тому що вони там когось знали, їх запросили. От, але в них немає цієї пошагової системи. Але тому, що я приїхала сюди і все з нуля вибудовувала, і всі помилки робила на собі, і я їх зробила багато, в мене є можливість давати людям щось, що їх збереже від цих помилок. І час збереже. Тому що в мене, наприклад, мій досвід – це 8-9 років. Вони приходять до мене на курс, і багато людей за півроку роблять те, що ми там зробили за 5. Це, так розумію, не тільки серіали, а ще й реклама. Якщо можу тебе запитати, тому що, звісно, ми живемо в Лос-Анджелесі, тут дуже дорого. От скільки в середньому заробляє актор, або, там, наприклад, ти отримуєш проєкт, наприклад, в рекламі. Скільки можна мінімально, скільки можна максимально заробити, які взагалі розцінки? Да. Розцінки дуже різні. Якщо це не національна реклама, це реклама, яку показують по телевізору. От за цю рекламу можна отримати до $40 тисяч. От, тобто моя дитина пару днів назад знімалася в такій рекламі. Саме за роботу, за знімальний день вона отримала $1700. І з рекламами так, з національними. Якщо їх буває, вони знімають, але в стіл, да? От, але насправді невеликий процент. Частіше все-таки вони попадають на телебачення. І от якщо вона попаде на телебачення, то вона отримує від $5 тисяч до $40 тисяч. От. Отримували мої клієнти і $35 тисяч, і в мене було багато дітей, які знімалися вже в національних рекламах. Це найчастіше 4-5 значна сума. От, інші реклами, які там не національні маленькі бренди, там різні можуть бути суми. Там і може і $200, і $500, і $700, тобто дуже різні. Наскільки я розумію, реклама вона оплачується більше, ніж участь у якихось фільмах та серіалах? Ну, це все залежить від величини твоєї ролі. Тобто, якщо це саговська реклама, там є рейт мінімальний, менше якого ти просто не отримаєш. От. Якщо це фільм, якщо це саговський фільм, насправді Глаша знімалася в серіалі Jane the Virgin, вона отримувала $1250 за знімальний день. Тобто це непогано. Але якщо це маленький якийсь індивідуальний, independent movie або short movie, це може бути і $125 в день. Тому you never know.
Тобто ви вже, я так розумію, в Union, да, давно, САК автора. Розкажи, будь ласка, я наскільки читала, тобі потрібно мати мінімум 3 пейчеки, аби туди заеплаєтесь, правильно я розумію, чи ні? 2 є шляхи туди попасти. Багато людей йдуть на масовку і отримують ці САК-ваучери, на якому, якщо на ньому написано САК-ваучер, ти можеш його зберегти, назбирати 3, не кожного разу ти будеш отримувати САГ. Тобто там на них написано назбирати 3 і вже з цими 3 ваучерами прийти до САГу і сказати, я хочу до вас потрапити. Але якщо ти отримуєш великий проєкт і в тебе там, навіть Ковстар, може в тебе одна лінія, тебе зразу запрошують у САГ. Але туди ми не поспішаємо, тому що якщо ти потрапляєш в САГ, ти вже більше не можеш зніматися в non-union проєктах. І тому дуже велика частина роботи відходить. Там є така штука, називається FICOR. Ти можеш піти у САГ, але взяти FICOR, тоді ти можеш зніматися в non-union, але ти не будеш отримувати пенсію акторську і не зможеш подати на health insurance, тобто на медицинську страховку, коли тобі потрібно бути. І тому, коли я встала перед таким питанням, чи я хочу для своєї дитини повноцінний САГ, я вирішила взяти повноцінний. Тому що вони не дуже люблять цей файкор, вони так до нього ставляться, знаєш, там ветерани сидять такі, мастодонти. Це ж не справжній там профсоюз. Тому я вирішила вже, хай буде повноцінне все, щоб вона... Мені гріє душу, що в неї буде пенсія і медицинна страховка. Вже з дитинства. Ну да, це Америка. Тут потрібно думати про пенсію самому. Не було в тебе такого, що боїшся там, не знаю, забрати у дитини дитинство? Чи якось ви справляєтесь? Школа, зіркове життя, баланс. От розкажи про баланс, як тобі вдається для неї тримати цей баланс. Насправді, баланс – це найголовніше. Я взагалі завжди по ній дивлюся. Якщо я дивлюся, що вона десь там втомилася, я така мама, яка може сказати, не йди в школу. Або яка каже, хочеш, ми не будемо зніматися в цьому проєкті. І ми тоді кажемо ні. Я намагаюся її не ламати, тому що і в той самий момент іноді я її пушую, коли я бачу, що це лінь, а не, знаєш, там десь дійсно втомленість, так. Тобто це велика, насправді, робота мами, постійно тримати баланс і дивитися за своєю дитиною, щоб все було добре. Розкажи про свій шлях як акторки тут у Голлівуді. Тобто це був перший проект, коли ти приїхала сюди, будучи ще студенткою, ти повернулася, як далі пішло? Ти пішла, можливо, на акторський курс, що ти робила? Звісно, акторська школа, я була де тільки я не була. І в Івани Чабок була, і Ентоні Мейндел, і Стюарт Роджерс, і ще якісь, я вже навіть не пам'ятаю, як вони називаються. Дуже багато курсів я пройшла на тему бізнес-сторони акторської, тому що це дуже важливо. Взагалі, майндсет, бізнес і акторська майстерність – це 3 кити, на яких тримається взагалі акторський успіх. І вони рівнозначні. Тому не можна. Ти можеш бути найкращим актором у кімнаті, але якщо ти не знаєш, як себе продвинути, ніхто тебе навіть не побачить. Скажи, будь ласка, скільки в середньому вартість акторських курсів? Від $250 до $350 на місяць. Я, ти знаєш, також намагаюся робити ці перші кроки, і зараз у мене питання, напевно, як і у всіх тих, хто хоче тут чимось таким займатися. Акцент. Чи заважає акцент? Інтрига. Це дійсно найбільший блок у всіх, хто приїжджає. От англійська мова, акцент. Насправді, акцент – це наше найбільше, як це сказати, найбільший дар, так скажімо. Тому що, от просто розказую, в мене є агент. І він мені присилає кастинги. Він мені присилає кастинги на найкращі проекти, які тільки можуть бути. Це Americans, For All Mankind, Rookie, всі серіали, де є якась тема про російських людей, українських людей, там, білоруси. І всі ці ролі приходять до мене. Якби я була
середньостатистична американка такої зовнішності, такого віку, ніколи б в житті я б такі проекти не отримала з тим досвідом, який в мене є. Тобто, якщо отримувати такого рівня проекти, будучи американцем, ти маєш пройти дуже багато, ти маєш бути суперпрофесійним актором, ти маєш дорости туди. Але тому, що в мене є акцент, таких людей, як я, небагато. Тобто, якщо американців їх мільйони, то російськомовних акторів тут сотні. Насправді, я всіх знаю в обличчя. Багатьох знаю, ну так, в житті, але багатьох знаю в обличчя. Їх насправді не так багато. Тому, коли виходить такий кастинг, він завжди приходить до мене. І в мене завжди є цей шанс. І завжди є цей. І взагалі, із-за того, що все зараз онлайн, у тебе є мільйони тейків, щоб зробити ідеальну роботу і показати себе в найкращому вигляді. От, в мене вже є кастинг-директори, які мене знають, які мені зразу присилають, і, ну, тобто вони знають, якщо є така роль, вони мені відправляють. У мене на серіал For All Mankind мене 4 рази визивали, і ще я його не отримала. Я в цьому році в мене так, я маю отримати цей серіал, тому що якщо кастинг-директор тебе визиває декілька разів, це означає, що ти йому подобаєшся. І він такий, ну от цю візьми, от ти мені подобаєшся, візьми, але це нормально. До речі, я зараз дивлюсь цей серіал. Між іншим, For All Mankind? Да. Там останній сезон, якраз вийшов, тому тобі тільки удачі. Розкажи, будь ласка, про процес. Тобто ти можеш заплатитись в акторські школи, але акторські школи, наскільки я знаю, вони дають лише якусь базу, можливо, інколи тобі записують тейпи, але ось далі, які твої самостійні кроки, я так розумію, в тебе зараз є агент. От чи можна самостійно знайти агента? От що потрібно робити? Потрібно їм просто писати листи на пошту по 100 листів. От як цей процес відбувається? Так, ти все правильно кажеш, можна писати листи, але потрібно знати, як писати, і що відправляти. І саме завдяки нашому акценту в нас є шанс попасти в агенцію. Тому що, якщо у агента немає жодної російськомовної, українськомовної людини, ти для нього тобто єдина така людина, і він тебе візьме. Тобто, те саме, як мій агент мені сказав, він просто каже, якщо б ти була американкою, я б тебе не взяв. Але тому, що ти знаєш 2 мови, і в мене просто не було навіть інших знайомих акторок, які знають українську і російську мову, я з радістю тебе взяв. А в мене є насправді курс не тільки для дітей, в мене є ще й курси для дорослих, зараз він іде. Я скажу, там крові багато, люди. Просто це важко, тому що коли ти вже доросла людина, і тобі кажуть, іди за своєю мрією, в тебе починається, ти недостатньо, ти це, ти сьо, а робота, це, і там, от ми їх там і мотивуємо, ми їх там, давайте, все буде добре, і вони doing amazing, honestly, вони мене кожного разу, я сама, дивлячись на них, мотивуюся. Але це, звісно, не так легко, як з дітками. З дітками для них це як, ти знятися, да зараз я піду і це зроблю. Для дорослої людини, яка чує постійно від інших людей, та нічого не вийде, там це удача, щось. Це нелегко, але це можливо. Настільки можливо, наскільки ви навіть не розумієте себе. Не уявляєте, наскільки це можливо, тому що я знаю, в мене є багато друзів, акторів, іммігрантів, які навіть заробляють тільки акторською майстерністю. А розкажи дуже коротко про ті проекти, в яких ти вже знімалася. Бачила, ти там знімалася в якомусь фільмі, в тебе було 2 червоні доріжки. От якщо можеш поділитися секретами, тому що не завжди можна розповідати про проекти. Тут вже можна розповідати. Один проект ми насправді чекаємо, ось має вийти. Він від нью-йоркського режисера Макс Вайсберг про мафію, про євреїв, яких відправили з Радянського Союзу в Америку. Коли Америка відкрила кордони, вони просто найбільших злодіїв відправили в Америку. Я грала дівчину одного з бандитів, звісно.
От, і другий проєкт, ну, такий великий, в якому я знімалася, це фільм про Різдво. Це реальна історія, ну, тобто все, як було в Біблії, про Марію, про Йосифа, коли вони завагітніли, як вони поїхали там в Віфлієм, як вони народжували. От я грала одну з їх друзів, так сказати, з якими ми разом йшли до Віфлієму, тому що вони йшли на перепис населення. Я навіть не знала цього. Їх визвали в Віфлієм, щоб зробити перепис населення, і Марія в той час вже була вагітна, і тому вона народила в Віфліємі, а не вдома. От. Таке питання, знаєш, одна з найулюбленіших частин знімального процесу у всіх це, мабуть, ланч. Тому що розкажи про це, тому що я знаю, я сама бачила, дуже гарно годують. Чи не боїшся ти набрати вагу після зйомок? Насправді, якщо ти актор, невеликий ризик набрати вагу, тому що ти дуже багато спалюєш калорій, коли ти граєш. А от якщо ти мама актора, це найгірше, тому що насправді ти там перевдягаєш дитину, щось там їй допомогла, все, вона пішла знову зніматися, можливо, там на 2 години ти її не бачиш, ти сидиш, я читаю книжки, взагалі, насправді, я обожнюю дуже. Велике дякую, що я почала читати знову книжки на її зйомках, тому що вдома це неможливо. Тому що працюю постійно. І стоїть цей стіл, на якому снеки, які ти тільки хочеш, і, звісно, ти йдеш туди, береш щось, їш. Тобто навіть в Голлівуді є таке повір'я, що мами акторів, вони всі товсті. І дійсно, дійсно американок бачила, вони такі всі, тому що вони сидять цілий день. Да? Але мої мами, які до мене приходять, навпаки, вони такі на зйомки приходять, всі на макіяжі, такі гарні, красиві, знаєш. Наскільки важливий хедшот? Дуже часто, знаю, деякі кастингові агентства просять, аби це був непрофесійний хедшот, але все ж таки, чи важливо мати професійний хедшот для своєї сторінки? Так, це важливо. Вони можуть казати все, що завгодно, але вони потім все одно беруть людей, у кого хороші фотографії. Так, і він має бути не один. Взагалі, раніше люди думали, що треба один зробити з усмішкою, другий без усмішки. Ні, їх має бути хоча б 4 по різним образам, щоб вони бачили, що я можу і цього зіграти, і цього, і цього, і цей характер можу зіграти. І тобто хедшот має бути дуже наближений до персонажу. Тобто ти вибираєш, кого б я хотів зіграти, як мене бачать інші люди, попитати своїх знайомих, в ролі кого вони тебе бачать в кіно, і зробити оці різні образи. Тому що це не те, що у кастинг-директора немає, як сказати, фантазії побачити тебе в іншій ролі. В них просто настільки швидка робота, вони відкривають там тисячі людей, і вони отак, цей. Якщо твоя фотографія найближче до того, що вони шукають, вони візьмуть тебе. Ти бачиш, вони працюють 24/7, коли вони надсилають в 11 годині ночі, в 12 годині ночі. Я навіть не уявляю, як вони взагалі виживають, чесно. Да. Знайома з одною кастинг-директором, вона така, їй там, не знаю скільки років, але вона така, я взагалі не знаю, на що я це робила. Я всю своє життя вибудовувала цю кар'єру, каже, а зараз в мене не дитини, ні чоловіка. Але вони фанати своєї роботи теж. А ще хотіла запитати тебе про агента. Наскільки я розумію, агенти з тебе нічого не беруть, вони беруть лише якийсь відсоток, якщо ти отримуєш роботу. Якщо не так, виправ Так, мене. це правда. І якщо з вас просять гроші спочатку, це скам. Агенти беруть 10% за кіно, 20% за рекламу, але це може бути по-різному, може і 15% за рекламу, може і 10% за рекламу, але коли ти вже вступаєш в профспілку, це за все 10%. Так.
даєш цьому. Ще хотіла тебе запитати про відео. Наприклад, дуже часто там просять записати якесь відео, якщо тебе там розглядають потенційно на кастинг. Я бачила, ти це робиш дуже професійно. Чи важливо їм дивитися на те, що людина реально заморочилась, це все купила, це все поставила, старається, чи просто можна стати на фоні сірої стіни там, чи білої, записати і відправити? Ну, звісно, якщо ти неймовірно талановита людина, я бачила деякі селфтейпи, коли просто записують льожа на дивані, і таке є. Звісно, якщо ти такий талант, коли ти там їм буде все одно. Але якщо ти намагаєшся вибудувати свою кар'єру, ти маєш бути максимально професійним. Насправді стіна – це непогано, але білий не дуже гарно для акторів. От сіровата вже гарно просто зі шкірою дивиться. Білий робить тебе або зеленим, або синім. Іноді сама записую з Глашею, іноді, коли в нас є час, і це дуже великі проекти, як Disney, Nickelodeon, ми завжди їдемо до нашої Лорі Лайвлі, це сестра Блейк Лайвлі, рідна. Да, я її, до речі, дуже обожнюю. Я «Пліткарку» передивлялася рази 3, я її чомусь там найбільше люблю. Вона топ, вони топи. І вона найголовніший взагалі коуч Діснею. Вона дуже класна, і коли великі проекти, ми завжди їдемо до неї і знімаємо з нею. Щоб професійно, щоб дуже здорово. Хочу тебе запитати про важке, про війну. Я так розумію, ти вже тут давно, 8 років. 8 років, але все ж таки, чи змінилось твоє життя, коли розпочалась війна? Моя сім'я була в Україні, мій тато і сестра були в Одесі. Коли все почалося, батько моєї дитини був у Києві, тому, звісно, це був шок. І це був шок. Тобто, ніхто не вірив взагалі, що це... Мені американці тут говорили, війна буде, а я на них дивилась, та камон, не буде. І потім, коли це все почалося, звісно, це просто... коли мені сестра дзвонить і каже, воно грюкає за вікном, я навіть не повірила спочатку. І звісно, це почалися такі будні, коли ти просинаєшся утром і зразу пишеш, чи все нормально, тому що ти не знаєш, ти вранці встав і не знаєш, чи твоя сім'я ще жива. А в мене ще і бізнес став, тому що це було все онлайн, і, звісно, нікому не було до. У мене велика частина команди в Україні. І взагалі просто ніхто нічого не купляв онлайн, тому що просто, яке там акторство. І я просто почала працювати в 5 разів швидше і більше, тому що, по-перше, це мене відволікало, по-друге, мені, ти знаєш, у нас тут $3000 квартира. Якщо ти в цьому місяці не попрацював, то завтра ти будеш там з людьми в палатці. Да. Тому я почала працювати в 3 рази швидше, за що я схопила хейт, якщо чесно кажучи, від своїх одногрупників в Україні. Вони дуже, звісно, такі патріоти. І я намагалася їм пояснити, що я все розумію, але я маю працювати. Інстаграм – це моя робота. Але ми знайшли в собі, мабуть, достатньо дорослості і свідомості, щоб залишитися. Ми потім, коли вже стихло трошки, ми потім поговорили і знайшли, ми зрозуміли одне одного, тому що ні вони мене насправді не можуть зрозуміти, ні я їх не можу зрозуміти, тому що мене там нема. Сім'я зараз приїхала сюди за U4U, правильно? Ні, через Мексику пішки це було просто... Я не думала, що це взагалі буде можливо. Це взяло в них 6 днів добратися. Це було маршрутка, паром, автобус, літак, 3 літаки, пішки через Мексику. Це було просто. Я ще й на зйомках була, коли вони приїхали. Моя подруга їх там зустріла, потім я ввечері після зйомок поїхала за ними в Сан-Дієго. І це було, звісно,
дуже багато емоцій, тому що я не бачила мою сім'ю 7 років. Дуже багато творчої тусовки приїхали з України, талановитіші люди. Ми робили благодійний проєкт навесні, де я співала з дівчатами. Більш за все ми співали, зібрали непогані кошти, щоб відправити в Україну. І взагалі намагаюся допомагати наскільки можу відправляю, найчастіше просто людям. Скажи, будь ласка, ти живеш з дитиною, скільки в середньому на місяць потрібно, аби не шикувати, просто аби нормально жити? На місяць скільки витрачати? Там, на квартиру, машину? Звісно, теж залежить від квартири і машини, але я думаю, що на сім'ю хоча б $6,000 потрібно. Хочу запитати про тебе про особисте, якщо можу. Чи є в твоєму житті зараз чоловік? Так, є в моєму житті чоловік, ми разом вже 1,5 роки. Він американець, так? Так, він американець. Коли просто ти проходиш свою особисту трансформацію, коли ти вже готовий зустріти ту людину, яка вже стає твоєю партнером, твоєю половинкою, з якою ти вже вибудовуєш дорослі нормальні стосунки, знаєш? Тому що все, що було до того, це було щось дуже дивне. Здорово, дуже рада, тільки щастя. До речі, дуже хотіла тобі зробити комплімент. Ти одеситка, але в тебе дуже і дуже гарна українська. Дуже гарна українська. Дякую. Наостанок, ти людина, яка йде за своїми мріями. Як тобі це вдається? Що тебе мотивує? Що дає тобі сили прокидатися вранці? Я думаю, що це моя місія взагалі йти за своєю мрією і показувати людям, що це можливо. Я пам'ятаю навіть момент, коли я в дитинстві прийняла рішення, що я буду завжди йти за своєю мрією. Я не пам'ятаю навіть чого. Може, я подивилася якийсь голлівудський фільм, або я не знаю, я вирісла дуже такій небагатій сім'ї, і взагалі, не знаю, моє дитинство не завжди було дуже веселим, і для мене телевізор це було просто, не знаю, спасіння, ці там Beverly Hills 90-210, це був мій найулюбленіший серіал. Був момент, коли я собі сказала, що мені все одно, я буду завжди йти за своєю мрією. І я зараз бачу, як це просто розкривається в моєму житті, як я теж маю можливість впливати на життя інших людей. І це, знаєш, так зараз так дивлюсь на це, звісно, це ж моя місія. Але якщо дійсно подумати про те, скільки життів я вже змінила завдяки моєму курсу, так, і скільки діток почали зніматися в кіно, і дорослих теж, то це я така іноді може. Молодець, нічого, нормально, ти так зробила. Дуже здорово. Я тобі бажаю лише удачі і, звісно, віримо в те, що війна дуже скоро закінчиться і цей світ прийде більш-менш якийсь баланс. Тому дякую тобі за інтерв'ю, було дуже-дуже приємно познайомитися. Я взагалі не знаю, чому ми з тобою не були знайомі до того. До речі, ти не повіриш, десь за 1,5 тижня до того, як ми з тобою вперше зв'язалися, мені про тебе розповідала мама моєї подруги. Потім я зайшла на твою сторінку, подивилася. Аня реально крута, тому якщо ви живете в Лос-Анджелесі, або навіть не в Лос-Анджелесі, взагалі в Америці, так розумію, курси онлайн, тому приходьте до Ані, це реально результат. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, з вас вподобайка і пишіть коменти, і пишіть, про які теми вам було ще цікаво дізнатися щодо життя у Лос-Анджелесі і взагалі в Америці. І, звісно, якщо ви мрієте потрапити у Голлівуд, я вам дуже раджу зазирнути на сторінку Ані, там буде багато цікавої інформації про зйомки і про її власний курс. Люди реально отримують роботу, діти реально знімаються в класних проєктах і ще за це отримують дуже непогані кошти, тому реально дуже раджу Аню. На цьому все. Слава Україні, героям слава і до побачення до наступних відео. Па-па.